Міця АТО Сергія Колесника провели в останню путь у Кропивницькому. Гранатометник загинув під Волновахою на Донеччині від вогнепального поранення в голову. Йому було 24 роки. У героя лишилися дружина та маленький син. Ушанували воїна національним гімном і залпами караулом. Останній спочинок він знайшов на алеї почесних військових поховань. На знак скорботи за загиблим у Кропивницькому голосили день жалоби.